не поділили дорогу. Автотроща з постраждалими трапилась напередодні у Кропивницькому. На перехресті вулиці Соборної та Комарова зіштовхнулися Toyota з ВАЗом 2101. Внаслідок удару автівки зазнали серйозних ушкоджень. Обох водіїв та пасажира ВАЗу з травмами ушпиталили в лікарню. За попередніми даними, дорожньо-транспортна пригода сталася через порушення правил дорожнього руху одним із водіїв транспортних засобів. На теперішній час обставини пригоди з'ясовують слідчі. Інформацію за цим фактом внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті 286 Кримінального кодексу України.